Вітаю! У студії з вами Оксана Орда. Незабаром Україна розпочне експорт яловичини в Єгипет. Офіційний Київ та Каїр підписали ветеринарний сертифікат на поставки охолодженого та замороженого м'яса. Якою буде погода 25 листопада не лише у Каїрі, а й в інших ділових столицях світу, дізнаємось далі. Погода у європейських ділових столицях буде переважно похмурою. Пощастить лише тим, хто поїде у справах у Мілан. Там зранку до вечора світитиме сонце. У цьому місті, до речі, буде найтепліше сьогодні – плюс 11. В інших столицях температура коливатиметься між 6 і 9 градусами тепла. Схожі температурні показники прогнозують і в Америці. Лише у столиці Мексики буде тепло. Там повітря прогріється до 20 градусів. Тим, хто поїде у справах у Торонто, потрібно одягатись тепліше. Денну температуру у місті становитиме 6 градусів із позначкою плюс. Найхолодніше сьогодні буде в Пекіні. В день стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 5. У темну пору дня гостям столиці Китаю не завадять теплі ковдри, адже нічна температура становитиме мінус 4 градуси. У Сеулі вдень йтиме дощ, у Токіо буде тепло і сухо. Парасолі знадобляться і тим, хто поїде у справах у столиці Саудівської Аравії. З хмарного неба над Ріядом ближче до вечора піде дощ. Хороша погода порадує гостей Дубаї та Каїру. В Абу-Дабі також обіцяють сонячний день. Температура коливатиметься між 22 і 30 градусами тепла. На цьому все. Бажаю вам втілення усіх задумів сьогодні. І з вами була Оксана Орда. До зустрічі завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.